Добрий день, дорогі наші глядачі! В ефірі передача «Живий русинський язик». Її тема – сила русинських традицій, народних і церковних. Низько до нас у гості прийшов дуже чистований гость. І це Фьодор Копенець, доктор мистецтвознавства, священник, протоїрей і багатолітній керівник церковного хора. І не лише церковного, а й народного, нашого Закарпатського народного хора. Отець Фьодор, дуже радий ми вас тут бачити в нашій студії. Мені теж дуже приємно бути у вашій студії, тим більше, що спілкуюся зі своєю родичкою, із сестричкою, троюрідну, але сестричкою із Мирославу, про такі інтересні моменти русинського язика, карпато-руського язика, і поговоримо про народні традиції, про церковні традиції наші у нашому краї. Отець Фьодор, я така рада з вами низько говорити, знаєте, аж серце мені радує, бо дуже мало з ким можу поговорити по-русинськи у діалогові, бо знав язик наш і добре знав, а й бо із-за того, що останнім часом ото було якось гіби не модно, та маленько я почала забувати, і дуже мені в того було ганьба. І коли я почала поновлювати в ті автентичні співанки, та й само собою і прийшли слова, котрі я з дитинства знав, як і зо мною мамка говорила. Та старалася ото вже на нинішній день гордитися тим, що я русинка, і дуже рада таким людям, як ви, котрі можуть зо мною вести діалог по-нашому. Хотіла вас зазвідати, отець Фьодор, як ви прийшли до музики? Як ви прийшли до тої духовності? Це в вас із дитинства було закладено? Це вже в зрілому віці задумувалися над цим? То закладено з дитинства, бо ви за свою мамку, а я теж за свою мамку хочу згадати. Маленьким ще вона мене за ручку і до церкви. Дуже побожна була мамка, ходила до церкви, а жили ми у Білках на присілку, де було одинаково, як до Імстичева, до центра, до Білок, чи до Лукова. Та за руку мене взяла, йдемо пішком до церкви. По дорозі учимося молити, учимося співати, зайдемо в храм. Мамка була з Імстичева, та зайдемо в храм, там дідик сидів у першому ряді, дідик Федор був, сидів у першому ряді у церкві. І я до церкви зайшов, до дідика, дідик уставав, уже був старенький, уставав, внука на столиць, а сам цілу службу стояв. І там так привилося то. І в той час я якраз почув ті співи, і будучи вже в Закарпатському хорі, працюючи в професійному колективі, було таке питання, вже можна було співати і церковні, і духовні пісні, почали ми співати. І в мене все таке питання було, чого не співаємо наші напіви. Закарпатський хор співав уже там і літургію десь частинку, і так далі. Ну, співали там українські композитори, руські композитори, а наші напіви не співали. Мені все говорили, що та в нас не є нічого. Як не є, коли я малим видів у церкві, як дяки співають, і були ноти, із простопіння співають гласи, співають то. Мені то було дуже інтересно. І коли в 1992 році отець Дмитрій вирішив організувати церковний хор у нашій общині, і через одну співачку Анну Іванівну